Доброго дня, шановні колеги, шановна Світянська родина. Я Шрамко Лариса Володимирівна, заступник директора з навчально-виховної роботи Сумської загальноосвітньої школи номер 13. Рада вітати вас на онлайн-зібранні однодумців, усіх тих, кому не байдужа освітянська ідея змін, новації та виклики і проблеми, викликані сьогоденням. Епідеміологічна ситуація, яка склалася в Україні, внесла свої корективи в різні сфери життя українців. Не виключенням стала і безумовна галузь освіти. Відомо, що наслідком карантинних обмежень стала нова форма організації освітньої діяльності, а саме дистанційне навчання. Всі ми з вами долучилися до такої форми роботи. Це нова реальність була як для вчителів, так і для здобувачів освіти. І, мабуть, найголовніше, це було новим для наших батьків. І цей виклик було прийнято на 100% усією педагогічною громадою суспільства. Реалізація концепції державної політики в сфері освіти «Нова українська школа» була реалізована педагогами шляхом взаємодії буквально всіх учасників освітнього процесу – учнів, батьків та педагогів. Дистанційне навчання, яке ми з вами відчули, пройшли і дали висновок, що це безумовно цілісний комплекс методів, запровадження яких як реагування на кризові ситуації. Попри те, що дистанційна освіта – створила для нас дуже багато можливостей для залучення сучасних освітніх технологій та пошуку нових методів викладання. Ми поставили вона перед нами і дуже багато запитань. Чи є така форма навчання ефективною? Чи є вона доступною для кожної дитини? Чи буде вона популярна у майбутньому? Чи задовольняє вона вимоги державного стандарту початкової загальної освіти? Ці питання та інші і на сьогоднішній день потребують ще аналізу, щоб зробити відповідну роботу над помилками і бути готовими до можливих майбутніх викликів. Навчання в новій українській школі підпорядковане принципам взаємодії учасників освітнього процесу, дитиноцентризму, розвитку особистості, цілісності дитинства. Як показала практика, дистанційне навчання може забезпечити реалізацію цих принципів, але не на 100%, так, як би нам хотілося. Не може повністю замінити безпосереднє спілкування дітей з вчителем, групову та колективну взаємодію. Через карантин батьки та діти опинилися у полоні своїх комфортних домівок. Анкетування підтвердило, що більшість учням все ж таки не важко було опанувати і працювати в онлайн-режимі. Але діти дуже сумували за живим спілкуванням з вчителем та однокласниками. Неодноразово виявляли бажання скоріше, якомога скоріше повернутися в звичайний режим роботи. Висновок 1. Соціалізація дітей дуже важлива. Висновок 2. Вчителі дуже важливі. Засобами дистанційного навчання не в повній мірі можливо було отримати дієвий результат формування і практичних умінь і навичок, які здійснюються в новій українській школі шляхом реалізації засобами групової, командної роботи, засобами діяльнісного підходу. Не секрет, що не всі діти однаково мають доступ до онлайн-ресурсів. Або навпаки, виконання певної кількості завдань, перегляд відеоматеріалів, відеоуроків, які були представлені вчителями, потребували більшого часу, більш тривалішої роботи над комп'ютером, ніж зазвичай. Але на сьогоднішній день ми з вами, як педагоги, мабуть, зрозуміли, що попри всі ті невеличкі недоліки, дистанційне навчання і дистанційна освіта у період кризових ситуацій – це безальтернативне рішення і передбачає як на нагоду використання вагомого контенту інтернет-ресурсу. Корисними для
організації дистанційного навчання стали онлайн-сервіси для вчителів. Хмарний сервіс для навчання Google Classroom, платформа для командної роботи Microsoft Teams, сервіс відеоконференцій Kisco Webex, сервіс для відеоконференцій та вебінарів Zoom. Активними вчителі були і працюючи з додатком для оцінки роботи класу в реальному часі ClassDojo. Сервіс для миттєвих тестів ClassTime. Багато цього та іншого стали в нагоді для наших педагогів і дітей. Педагоги стали учасниками онлайн-семінарів, онлайн-вебінарів, опанували платформу «Дія», також долучилися до анкетування. А головне, використання інтернет-ресурсу забезпечило все ж таки виконання академічних завдань навчально-виховного освітнього процесу і забезпечення очікувальних результатів на кінець навчального року. Відеоуроку, що транслювалися на телебаченні, відеопрезентації, можливості інтернет-ресурсів, інтернет-платформ по створенню завдань, тестів, навчальні ролики, дидактичні ігри та інструкції, які говорили і підказували нам, педагогам, як правильно і ефективно організувати дистанційне навчання. Все це стало в нагоді задля отримання ефективних результатів. Особливу увагу хочеться висловити і подяку видавництву «Ранок», яке запровадило проєкт «Дистанційна школа», який став також у нагоді для виконання освітніх завдань. Поталанило нам і великі можливості для навчально-методичної допомоги отримали педагоги і батьки нашого міста на створеному управлінням освіти і науки Сумської міської ради інформаційному порталі «Дистанційне навчання». Кожний заклад має свій власний почерк та власну ініціативу організації навчальної діяльності під час всеукраїнського карантину. Соціальні мережі ширяться прикладами досвіду, інноваціями, перемогами, успіхами. У авангарді змін і заклад освіти, якому до снаги реалізація будь-яких новацій. Тож я залюбки хочу представити до вашої уваги мою колегу, пані Оксану, яка поділиться цікавими родзинками досвіду роботи колективу з інтригуючою назвою, яка в повній мірі відповідає їх освітнім ініціативам і їхньому іміджу. Доброго дня, шановні освітяни! Вітаю вас із завершенням навчального року. У ці тривожні часи бажаю вам міцного здоров'я, душевного тепла та спокою, а на професійній ниві творчих злетів та відкриттів. Тим більше, що дистанційне навчання дозволяє робити ці відкриття. Я Бойко Оксана Володимирівна, заступник директора з навчально-виховної роботи Сумської спеціалізованої школи першого ступеня номер 30 «Унікум» Сумської міської ради. Школа «Унікум» – справді унікальний заклад, метою якого є виховання особистості. І однією з унікальних рис є особлива увага до вивчення англійської мови. Декілька років поспіль школа спеціалізувалася на поглибленому вивченні іноземної мови. І зараз ми зберігаємо мовну лінію з англійської мови. І в закладі працює потужна кафедра вчителів іноземної мови. І ще однією пріоритетною рисою для наших батьків є те, що школа працює в режимі повного робочого дня. На базі кожного класу організована група продовженого дня, що дає можливість класоводу та вихователю цілісно здійснювати освітній процес. Крім того, другу половину дня діти мають можливість відвідувати гуртки за інтересами, і керівники гуртків беруть участь у всіх освітніх заходах. Так, COVID-19 вплинув на життя людей на всьому світі, і повсякденне життя мільйонів змінилося. Змінилося життя вчителів, змінилося життя учнів. І тому сьогодні на досвіді нашого закладу ми хочемо показати, як можна залишатися на зв'язку протягом карантину та продовжувати освітній процес. В своєму досвіді, в нашому досвіді ми представимо саме роботу кафедри англійської мови і виховний процес, як відбувався виховний процес під час карантину.
Отже, виконувачка обов'язків міністра освіти Любомира Мандзій також зазначила, що технології дистанційного навчання будуть використовувати у школі більше, і ми перейдемо до іншого формату навчання, тобто будуть поєднуватись і класна урочна система та інші технології змішаного навчання. І ми це вже побачили на власному досвіді. Отже, для того, щоб успішно здійснювати освітній процес за допомогою дистанційного навчання, то в школі потрібно прийняти положення про дистанційне навчання та обрати платформу. Бажано єдину платформу, і все це схвалюється педагогічною радою і затверджується директором. Також обов'язковою умовою є забезпечення навчання всіх учасників освітнього процесу технічними засобами, комп'ютерною технікою, смартфонами, планшетами і так далі. В нашому закладі на педагогічній раді було прийнято рішення, що освітній процес у закладі продовжити з використанням технології дистанційного навчання, і для здійснення освітнього процесу обрано платформу Google Classroom та застосунок Teams в офісі 365. Також використовували і Skype, і Zoom. На офіційному сайті закладу освіти створено рубрику «Дистанційне навчання». Окрім інтернет-зв'язку, зворотній зв'язок з учнями вчителі також підтримували в телефонному режимі, але, як показали анкетування і спілкування з батьками, проаналізувавши цю роботу під час карантину, заклад розпочав все ж таки роботу на одній єдиній платформі, це платформа Microsoft Teams, і зараз вчителі проходять вебінари і підготовку для того, щоб здійснювати цей процес на єдиній платформі. Наступною умовою дистанційного навчання це є створення класів. Необхідна умова – це наявність комп'ютерного пристрою, особиста електронна адреса учня, це надання доступу вчителям, предметникам, педагогу, організатору, логопеду, вихователю, тощо тим вчителям, які будуть працювати з класом. Дуже важлива тема – це освітні ресурси. Перед тим, як вчителі долучились до дистанційного навчання, вони, звичайно, пройшли курси на національній платформі «Дія». Вчителі англійської мови пройшли курси з англійської мови, а також пройшли специфічні курси «Цифрова грамотність держслужбовців», представники адміністрації закладу, секретар-друкарка, інженер з охорони праці. Це дало змогу школі працювати в онлайн-режимі за своїм звичайним робочим планом, і, можна сказати, школа не припиняла свою діяльність. Якщо говорити про модель роботи в онлайн-класі, зараз представлена модель роботи в Google Classroom, але вона ідентична і для інших платформ. Спочатку учитель розробляє завдання та координує роботу учнів, потім учитель завантажує контент з інструкціями до її виконання, учні виконують завдання та завантажують результати в навчальну оболонку, потім здійснюють коригування роботи відповідно до зауважень учителя, і учитель виставляє оцінки і повертає роботу учня. Отже, якщо розглядати роботу саме кафедри англійської мови, так як ми провели опитування батьків, і, звичайно, найбільше запитів було до вивчення англійської мови, так як англійську мову іноземну, як будь-яку іншу іноземну, потрібно чути, потрібно практикуватись, і ці уроки дуже були потрібні нашим учням. Отже, вчителі англійської мови працювали згідно календарно-тематичних планів, кожного дня відповідно розкладу вчителі інформували учнів та батьків про завдання та надавали рекомендації з приводу організації навчання. Завдання мали дуже детальне пояснення, як ви бачите зараз на слайді, та покрокові інструкції, що допомагало учням досягнути максимальної самостійності при виконанні завдань. При вивченні іноземної мови дуже важливо чути правильну мову, наголос та інтонацію слів, і на допомогу вчителям англійської мови видавництво «Лінгвіст» і «Кембридж Юніверсіті Прес» розроблено відеоуроки для учнів перших та других класів, які відповідають чинній програмі з англійської мови.
Учні третіх класів користуються онлайн-додатками, який має аудіо- та відеосупровід, тренувальні вправи з можливістю самоперевірки. Також користувалися вчителі відео до підручника з YouTube, де озвучено кожну вправу. І при цьому дуже зручно, що автоматично виділяється слово або частина речення в момент його вимови. Це така практична, дуже зручна була річ. Також вчителі самостійно створювали презентації та додавали аудіо- та відеосупровід. Це стає у нагоді при вивченні нової лексики. Учні чують, як вимовляється кожне слово. Повторюють за вчителем. River. Lake. Так, ось так це відбувалося. Lake. Field. Крім того, під час навчання учнів on page 230. Вони мали можливість слідкувати за підручником та чути правильну вимову слів та інтонування речень. До вашої уваги. Look at the task number 2. Listen to the speaker read the text. We live on the Earth. It is very big and round. There is a lot of water on the Earth. It is in rivers, lakes, seas, and oceans. Так, також наші вчителі створювали презентації, які допомагали учням вивчати граматичний матеріал. Всі використовували і створювали відеотренажери для опанування фонетичного, лексичного та граматичного матеріалів. Це зараз зразок, які тренажери створювалися і використовувались на платформі Learning Apps. Вправи містили на різноманітніші форми роботи аудіо, відео, супровід. І результат виконання вправ можна перевірити одним натисканням, і дуже зручно, що можна взяти посилання з кожної вправи і скопіювати і надіслати учням в їх онлайн-класи. І діти дуже швидко і зручно переходять на необхідну вправу. Також зручним сервісом є можливість використовувати відео до уроку на YouTube-каналі. Є гарна підбірка навчальних відео Window on Britain та на сайті Британської ради. Вчителі проводили уроки і в форматі відеоконференції, які створювалися через Google календар або використовуючи платформу Zoom. І зараз я хочу представити фрагмент такого уроку у третьому класі, який проводила вчитель англійської мови Шрампо Дар'я Олександрівна. Europe. There are over 5 million. 5,000. 5,500. 100 years old. Yes, old. You're right. Так, ось так проходили уроки. Для повторення лексичних одиниць та кращого застосування знань на практиці діти мають можливість скористатися онлайн-іграми на різних сайтах, і вчителі предоставляли такі добірки цих вправ. Для отримання зворотнього зв'язку вчителі використовували різні технічні інформаційні засоби, електронну пошту, соціальні мережі, платформу Google Classroom. Всі письмові роботи перевірялися кожного дня відповідно розкладу. Всі помилки виправлялися з поясненням, і після чого робота поверталася учневі. Відео та аудіозаписи отримували також або у Viber, або у Google Classroom. Вчитель міг почути і вимову учнів, і як вони готові до заняття, і могли повноцінно оцінити цю роботу. Хочу відмітити, що до вивчення англійської мови долучилися навіть родини наших учнів. Так, при вивченні теми «Магазин та покупки» діти створили разом з батьками діалоги. В даному випадку мама з ученицею. Одну хвилинку. Створювала діалог.
створила діалог у магазині. Hello. Hello. Can I help you? I hope you can. My friend invited me to her birthday party. I would like to look good. I would like to choose the right clothes. Can you help me? With great pleasure. Look at this beautiful red dress. Or this elegant snow white dress. I would like something modern and comfortable. What about... Так, і також діти нас дуже вражали своєю креативністю. І одна учениця навіть створила такий діалог, в якому вона зіграла роль і продавця, і в ролі покупця. Hello. Hello. Can I help you? Yes, please. I am looking for a birthday present for my friend. Yes, a book is the best present. What books does like your friend? She likes books about animals. Також проводилися і контрольні роботи, і перевірні. При проведенні контрольної роботи за аудіювання використовувалися також створені вчителями презентації, де учні мали змогу послухати текст та бачити значення незнайомих слів. Після прослуховування тексту учні виконували завдання, створені також вчителями. Дуже зручним є форма перевірки завдань – це тестування. Вони створювались на платформі «Наурок», на платформі Google Classroom. Вчитель мав змогу побачити результати тесту, правильність виконання кожного завдання кожним учнів. І це було, звичайно, зручно і дітям. Крім того, хотілося б зазначити, що вчителі англійської мови завжди знаходилися на зв'язку з класними керівниками та батьками, систематично проводили зустрічі вчителів у форматі відеоконференції з питань обміну досвідом і надання технічної та методичної допомоги. І, звичайно, проводили індивідуальну роботу з учнями. І наступним етапом нашої роботи хотілося б розказати про виховну роботу, яка також відбувалася у дистанційному форматі. По-перше, хотілося б відмітити, що наші педагоги, організатор, вихователі груп продовженого дня, гуртківці мобільно зібралися і всі підрозділи включились до дистанційної форми навчання. Керівники гуртки, педагог-організатор під темою «Змістовне дозвілля», шкільний бібліотекар у розділі «Клум» виставляли свої завдання, залучали дітей до творчих проєктів, до цікавих завдань. І дітям нашим справді не було коли сумувати. І ось наші результати. Результатом проєкту «Стоп коронавірус» на сайті школи була створена фотогалерея плакатів, де представлено було 80 робіт учнів 3-4 класів. Учнями 2-4 класів був запропонований творчий проєкт «Великодні писанки». Із світлин, які надіслали учні, були створені яскраві колажі. Упродовж цього періоду карантину не припинялась роботу проєкту «Здоров'я планети у твоїх руках». Учні були залучені до еко-руху в напрямку Energizer Eco, це збір використаних батарейок, та паперова хвиля, збір макулатури. Злагоджено діяли члени Ради мудрогномії, це наша організація по дитячому самоуправлінню. За період карантину відбулося 3 відеозустрічі шкільного активу, на яких обговорювались питання, пов'язані з втіленням проєкту «Мудриків». І один з цих проєктів – це змістовне дозвілля під час карантину. Не припиняла свою роботу і школа сприяння здоров'ю. Ви бачите на слайді, які проєкти у нас проходили. Це флетбек, який був спрямований на вироблення правильної постави учнів. Проєкти «Бадьорість, енергійність, активний рух», «Рухайся з нами». Вчителі, батьки, учні розміщували свої відео, свої фото занять і залучали інших до активності.
під час карантину. Працювала і наша шкільна бібліотека ТЛУМ. ТЛУМ – це територія літературної мови. На початку карантину було оголошено розпочато такий проєкт «Літера унікум», метою якого було створення альманаху літературної творчості учнів 3-4 класів і їх батьків. Реалізація всіх цих проєктів сприяла соціальній згуртованості учнів, батьків та вчителів. Незважаючи на дистанційну форму навчання, наші учні були активними учасниками різноманітних конкурсів. Це міський конкурс, присвячений Дню землі, конкурс малюнків «Безпека руху» Сумської патрульної поліції, конкурс малюнків «Країна моїх мрій». Хотілося б зупинилися на результатах конкурсу малюнків «Безпека руху», який проводила Сумська патрульна поліція. 25 дітей представили свої роботи, і всіх учасників, всіх переможців цього конкурсу було відзначено пам'ятними призами, і патрульна поліція прямо додому підвезла дітям їх подарунки, їх нагороди, діти були вражені і згадували цей конкурс ще дуже довго. Символічно пройшов День пам'яті та примирення 8 травня та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 9 травня. Діти запалювали вогники пам'яті, створювали маки, створювали колажі з фотографій своїх рідних, яких пам'ятають. У День сім'ї відбувався фоточелендж родзинки нашої сім'ї. Активно долучилися всі сім'ї до цієї роботи. Учні та батьки активно долучились до відзначення Дня вишиванки. В нашій школі також є випускний, так як учні 4 класу є випускниками і потім переходять до інших шкіл. І тому відбулась плідна спільна робота з класними керівниками 4 класів щодо створення відеоподарунку від закладу для здійснення завершального урочистого закладу. У нас був останній дзвоник в онлайн-режимі, також неповторний, своєрідний, і це справді було видовищно. Всі свої здобутки, надбання ми висвітлюємо в соціальній мережі на сторінці Facebook. У нас є власний сайт. До речі, хотілося б відмітити, що в цьому році на всеукраїнському конкурсі веб-сайтів закладів освіти наш сайт увійшов у число призерів. І можна сказати, що за цей період педагоги зробили дивовижні речі для того, щоб забезпечити учням усі умови під час переходу на дистанційне навчання. В кінці виступу хотілося б вивести такі корисні поради для вчителів та учнів під час дистанційного навчання. По-перше, це будьте здорові та енергійні. Незважаючи, що дистанційне навчання – це новий досвід, нова форма навчання, не забувайте про своє здоров'я, не забувайте відпочивати, вимикатися, робити фізкульт-хвилинки, займатися активними формами роботи і пити побільше води. Залишайтеся на зв'язку. Школа – це соціальна складова життя. І для кожної дитини дуже важливо продовжувати спілкуватися з однолітками. Вчителю потрібно забезпечити спілкування однолітків навіть онлайн-режимі. І вчителю потрібно залишатись на зв'язку. Будьте зосереджені. Потрібно вміти знаходити навіть вдома тихе місце, де можна зосередитися на уроках і не відволікатися. І це порада також для дітей. Спілкуйтеся з учнями індивідуально. Звичайно, є учні, з якими потрібно спілкуватись індивідуально, можливо, в чаті, можливо, в форматі відеоконференції, але допомогу таку надавати. І, звичайно, мотивувати свій клас. Мотивувати за допомогою різноманітних цікавих заходів, творчих проєктів, про які зараз йшлося у моїй доповіді, і вести можна таке повноцінне життя. І в кінці виступу хочу зазначити, що на сьогодні дистанційне навчання – це сучасна освітня технологія, яка забезпечує вимоги організації освітнього процесу в новій українській школі. Дякую за увагу.